Добрий день всім глядачам та підписникам мого каналу. Мене звати Саша і я вітаю вас на власне, моєму каналі. Ну, насправді, сьогодні я зовсім не планувала знімати відео, але мене стався напад творчості, таке інколи буває. І, власне, ви бачите, який тут зараз безлад на моєму робочому місці відбувається. Ну, Тому що в мене зріє нова ідея. ну, я... Давно хотіла зробити якусь прикрасу з цими кавовими агатами таких кольорів відтінків коричневих. Бачите, який гарненький. І дібрала під них, у мене виявилося дві ось такі агатові великі намистини. Намистини, ну, кулони. Я їх планувала зробити як кулони. Єдине, що вони тут у мене в сріблі, але. Оце ну, ми поправимо. І хочеться мені зробити цю прикрасу, щоб вона поєднувалася. Щоб вона в собі поєднувала і бронзу, і золото. Як, щось таке. Ну, і поки моя ідея зріє, у мене на столі, бачите, що відбувається. Хочеться мені сюди ж застосувати також шнури. Ну, Шнур отакий у мене є коричневий, він також підходить сюди. за Кольоровою гамою. Я думаю, що буде дві прикраси. Одна з таким колоном, друга з таким. Ну, З однаковою ідеєю, ніби як така міні-серія. І ну, в однаковій кольоровій гамі. Так, ну, ось такий в мене є бел, можливо, я його якось використаю заміню, ну, ось ось цей на ось цей. Можливо, якісь інші. У мене є ще такі золоті, можливо, їх якось. Це вже буде видно в процесі роботи. Так, давайте трошечки розчищу, щоб було зрозуміло. Ну, хочеться мені ось цікаво вігати і разом з шнуром. Заплуталось тут у мене вже все. І розбавити все це золотом і бронзою. Можливо, ось такі намистини я сюди використаю такі квіти. Вони такі масивні і вони до шнура досить такі підійдуть, бо тут отвір. У мене було питання хіба що стосовно того, як це все кріпити в кінці. Ну, як я тут буду набрати на мастини, то вже в процесі, в творчому, воно якось буде. А ось технічний момент кріплення, щоб два ось ці ряди мали єдине якесь закінчення, логічне. Ну, і з цим у мене виникли деякі питання. Для цього шнура у мене є, в принципі, ось такі елементи, кінцеві. Але вони трошечки, ну, я не знаю, я ще не працювала з ними, ну саме з, цими, з, з цим шнуром. Шнур у мене 3 мм, а ці елементи 3,5. І бачите, ну воно так, трошки вільно. І я от ніяк не ризикну, не знаю, чи буде воно тримати, чи не буде. Якщо хтось з вас працював з, ну, з такою ситуацією, коли шнур на, на пів міліметра тонший, ніж цей елем... кінцевий елемент, то напишіть, будь ласка, в коментарях: витримаю, не витримаю, як ви думаєте. Ну, я поки що, напевно, не, не ризикну. Або просто спробую окремо. і... Ну, Тестовий варіант, ну, це доведеться просто поекспериментувати. Так, у мене ще є ось такий елемент. Але два ось ці ряди сюди ну, явно не влізе. Ну, якщо приміряти один ряд, сюди буде, бачите, добре. Але тоді, вже шнур сюди ну, теж ніяк. І що в мене тут ще є? Ось такий в мене ще є варіант. Кінцевого елементу. І ось, напевно, зараз поміряю. Дивіться, для одні, одної нитки він начебто такий великуватий. А якщо сюди ще й шнур якимось чином продумати кріплення, то, в принципі, може навіть цей варіант і згодиться. Так, ну, треба буде продумати, як це все тут закріпити. Ну, якось так. <гум> якось так у мене сьогодні. Тут, я ще думаю, теж можливість таку підвіску зробити із яскравою такою золотою намистинкою. А тут уже теж проставити. Ну, я думаю, що в цьому хаосі вам мало що буде зрозуміло. Піду попрацюю і покажу вам результат. Я повертаюся в ефір, щоб показати вам. Як я вигадала зробити це кріплення. Значить, Дивіться, я на шнур, верніше, шнур обмотал, обмотала піном. І потім затиснула його дуже міцно інструментом. І настільки це міцно все тримається, що я тягнула тягнула цей шнур, цей пін, і нічого не вривається, нічого. Тобто, дуже міцно це тримає. І... Тросик я також вдягнула на пін. прикрила Вірніше, тут поставила крімпо на мистинку і знову крімпо. І тепер, що я хочу? Тепер я хочу ці два піни помістити ось в цей кінцевий елемент. І буде це виглядати приблизно ось так. Так. Тут якраз такий отвір, що два піна сюди вільно поміститься. Далі тут підтягнути гарненько, один другий. І тут обрізати і закрутити кільце. І буде ось такий у мене ось таке поєднання елементів. Ось я виконала вже це кріплення, так як я вам описала. На камеру мені це робити незручно, я ще не прилаштувалася, як це так робити, щоб це було добре. І тепер два кільця закручені, тепер треба з'єднати їх звичайним кільцем, вже від замочку, який тут буде стояти. І все, власне, кінцевий елемент готовий. Ось так з цього боку. В принципі, навіть якщо Ну, в принципі, воно не так, щоб дуже туго, ну туго, бачите, от я, от я відтягую, нічого там такого страшного не видно. Там я спеціально поставила одну бісеринку, щоб, щоб саме з'єднання з крімпою було якомога далі, і, і не проглядалося звідси, навіть якщо хтось туди буде зазирати, але воно, в принципі, нормально і так виглядає. Так, ну, все, пішла далі працювати. Отже, обидва моїх намиста готові. Ви бачите зараз перед собою результат перше намисто з таким коричнево-помаранчевим колоном. Тут я прикріпила підвіску, цю золоту, і такі самі намистинки золоті я приставила тут і тут. Зробила дворядне, так, як я планувала. Що тут ще особливого? Цю намастину я посадила на два піни: не на один, а на два, тому що це бронзові піни. Вони не такі міцні, як сталеві. Але я думаю, що два піни мають все це витримати. Ці агати я проставила малесеньким найменшим бісером, 15 номером. І проставила ось тут такими, шапочками, ромашечками, не шапочки, а ромашечки. А під колоном я поставила бронзові намистинки, щоб воно пролізло сюди. Тут досить широкий отвір, але намистинка 8 мм сюди вже не пролазить. А ось такі бронзові, якраз самий раз. І ось так це все вийшло. Як воно виглядає позаду? Зараз я вам покажу. Ось так. Все, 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 це, це, це кріплення в мене вийшло. Вийшло добре, все тримається, нічого не випадає. Досить міцно, так що мій експеримент вдався. І зробила я таких намиста аж два. Е, перше з цим оранжевим колоном, друге е, більш таке кавове. Ну, сам колон такого кавового кольору, бачите? З одного боку, він такий. ну, Тій більш темніший, а з іншого боку світліший. Так, і що, що тут ще ближче вам показати хотілося ось ці ромашечки проставочні. Бронзові. А, стосовно ось цих елементів, як я їх прикріпила на шнур. От спочатку я їх кріпила-кріпила, вони все. Ну, З'їжджали, падали. Я думала, що вони будуть так вплотну на цей шнур вдягатися, але ні, вони ковзали туди-сюди. І Що я зробила? Я одягнула кільця звичайні такі з'єднувальні кілечки, які я потім розплющила. Тобто Я надягла на шнур кільце, його розплющила, щоб воно трошечки стало ширшим. ну, З одного боку тоншим, а з іншого. Ширше. І таким чином воно не пропускає ось цю намистинку. І зверху так само зробила. Тобто два кільця стримують цю, ці намистинки. Але коли я робила перше, то це мені вдалося з легкістю. Ви бачите, що, що тут, що тут. Зараз я вам ближче покажу. Ось так це виглядає. Бачите? Ну, я сподіваюся, вам добре видно. І тут і тут воно тримає досить добре. А от з, з другим намистом мені мене так не дуже вдалося. Тому довелося ще. Тобто, коли я розплющила це кільце? Коли я його розплющила, так, зрівняти треба. То намистинка все одно провалювалась. Тобто воно так якось розплющилось. Не так, як мені було треба. І на мистинка все одно їздила. Тому мені довелося тут накрутити зверху ще пін. Ну, не цілий пін, а шматочок від піна. Я відрізала від бронзового і його туди накрутила, так, щоб вам показати ближче, щоб вам було зрозуміліше. Але ви знаєте, мені, чесно кажучи, оце з накрученим цим піном навіть більше сподобалось. Воно додає такого якогось колориту ось це. Обмотка. Що з одного боку, що з іншого, дуже ж треба було симетрично зробити. То як зробила вже з одного боку пін, то треба вже і з другого чіпляти. Ну, власне, ось такі в мене вийшли дві прикраси. Вони однотипні, трошки різні колони, але кожен з цих колонів чудово поєднується з цими намистинками. Тут, бачите, такий молочний колір, і він на намистинках скрізь тут проглядає. А тут такий більш. Руденький, коричневато-оранжевий, і тут його теж повно, ви бачите. Це намисто трошечки коротше, буквально на дві намистиночки я менше зробила, ніж тут. Мені здалося так докраще. Да ну, а друге вже залишила так, як є. Ось такі були мої роботи. Напишіть вам, як напишіть мені, як вам така ідея. Сподобалось моє намисто чи не сподобалось? Ну, на цьому, все. Буду з вам прощатися. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!